роки. Я веган. Я вже 12 років, як відмовився від вбивства тварин. Постріл! Приціл! Постріл! Постріл! Максим клас, спостерігай! Росіяни озброєні, вони винні, вони нам завинили дуже сильно. Тому вбивати росіян для мене це звитяжна і правильна етична справа. Історія в книгах довга. Нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. І якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горецвітом. Дивіться на наші танці, з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки. З-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Моє покоління, горе покоління, бо і словом і ділом сповна проросте насіння, навіть під камінням, сміливим сміхнеться весна. Моє покоління, горе покоління, бо і словом і ділом сповна проросте насіння, навіть під камінням, бо сміливим сміхнеться весна. Коли людина розуміє своє покликання, то воно тебе веде все життя. Я, наприклад, в 6 років зрозумів, що я хочу бути письменником. І розбираючись, як бути письменником, я дізнавався, що треба отримувати досвід. Ми займаємося тут спортом не для того, щоб бути спортивними, а просто, щоб мати хоч трохи сил. Це не для того, щоб гарно виглядати в дзеркалі, а для того, щоб можна було врятувати людей, яких ти любиш. У нас, на жаль, поранені, то ти маєш мати фізичну силу їх винести. Штанга рівна вагою налаштована на мого найближчого побратима по вазі, щоб я міг його підняти. Я розлучений. Під час повномасштабного вторгнення ми розлучились. Писати треба не про те, що ти добре знаєш, а про те, що ти сильно відчуваєш. Кохались так, що падали картини. І янголи, що тут жили одвік, не полишали сутінків квартири. Диявол перейшов би на наш бік. Залишилось розвісити картини, що падали на когось після нас. Ми зараз спілкуємося як дорослі люди, які продовжують поважати один одного і бути творцями того, чому ми любимо найбільше. Це наша донька, яка у нас вийшла просто прекрасно. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів
в тих далеких від нас краях, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Очі, мов той океан, і щоночі бачити їх, то є найдорожче. Хай буде так, щоб кожна донька батька героя свого обняла. Очі дітей, океан, навіть мовчки знають усе, бо вже стали дорослі. Хай буде так, щоб кожна маля з батьком героєм обіймалося. У сучасній війні завдання мінометника – погасити штурмові дії ворога, покласти їх до землі. Ми маємо якомога більше погасити їх вогнем. За останні 100 років там гармати, дуже різні види озброєння, автомати, кулемети пройшли величезний шлях, а міномет стався тим самим. Вважається через те, що він ще 100 років тому вже був ідеальним. Я тобі перший раз покажу, а другий ти сам, добре? Прокрутив на 180 і знову на неї подивився. Багато людей таку еквілібристику моральну проводить, щоб продовжувати поважати себе, коли війську критично не вистачає людей. Якщо я не буду у війську, мені буде складно дивитись в дзеркало з повагою на себе. Ми вчимо молодих хлопців. Ми відкручуємо стрілку магнітну. Для цього нам треба позбавитися всіх металевих речей. Бронік, каску знімаємо, відкладаємо на 10 метрів. Я мінометник, і тут є свої особливості. Я не бачу безпосередньо ворога. Але потім ти бачиш результати своєї роботи, або тобі по рації говорять, скільки 200, скільки 300 ми принесли тим чи іншим пострілом. Окуляри – це, до речі, у мене для зору, не тільки для сонця. З Революції Гідності у мене сліпе одне око. Міномет 8.2, декілька складових. Ствол з казьонником. Нас цікавлять. Це називається приціл, це кутомір. Багато хто може себе знайти навіть з певними проблемами зі здоров'ям. Це таке військо, це держава в державі, купа можливостей. Дуже важливо для людей творчих, публічних професій показати, що вони разом з усіма. Мені значно легше писалося, поки всі були живі. Коли почались перші втрати, все складніше і складніше писати. Тут у нас є город. Його садив наш побратим Юрій Говалко, який, на жаль, загинув цієї весни. Дуже була така відкрита і світла людина, близький наш побратим. Вбивати тварин, на мій погляд, не етично. Я нікому з побратимів свою думку не нав'язую. Але я замовляю собі по новій пошті їжу веганську, яку там фарші, якісь ковбаси, шашлик навіть веганський замовив. Я родом з міста Краматорськ Донецької області. На наших очах
Знищували Мар'їнку, Вугледар, Курахове, Покровськ, Родинське, Мирноград і так далі. Місця, на яких ти там дружив, кохав, перший поцілунок, там, перша бійка, перший там ляпас, не знаю, все що завгодно, все у тебе асоціюється з чимось мирним, з твоєю особистою історією. Там зараз ходять чоботи російських солдат. Це все дуже зачіпало. Плюс, мы только заезжаем, зараз уже. Коли росіяни окупували мій рідний Краматорськ, у мене в голові просто все настільки перемкнулося. Я не хочу мати з Росією нічого спільного, ні культури, ні історії, ні майбутнього, ні теперішнього, ні тим більше мови. Зростав я в не просто в російськомовному середовищі, а все було російськомовне. Школа, по телевізору, це 90-ті, так, по телевізору у нас був перший канал, ми дивились новини чомусь Москви там і так далі. Мій тато, він був насправді дуже націоналістичних поглядів, він з Херсонщини, він мені це привив, але він мені привив думку також, що український патріот може бути російськомовним. І от ми саме такі. У 2014 році я перейшов повністю на українську мову. Це начебто, знаєте, все життя носив взуття інших розмірів, а потім вдягнув своє. І хоча ми залишимо славу впертого народу, але хотілося б, щоб ми зберегли і несли самі цю славу на собі, а не про те, щоб залишитись лише в книжках історії. Як ти? Не буду тебе питати. Довгі подробиці, атрибут мирних часів. Нині інший статус. Просто. Будь ласка. Будь. Я ж пишу і про щасливі моменти. На війні дуже багато, на мій погляд, світлих моментів, побратимства, взаємодопомоги, взагалі людської теплоти. Стихія вогню об'єднує наш підрозділ. Там на позиціях ми вогнем артилерії, мінометним вогнем знищуємо ворога. А тут ми збираємося навколо вогню, щоб пробувати зцілити один одного.